Економіка країни має відновлюватись навіть в умовах війни, зазначив президент України. Бізнес у регіонах, де не ведуться бойові дії, має повертатись до роботи. Для цього уряду доручено максимально спростити ведення підприємницької діяльності. Як саме цього буде досягнуто, українці дізнаються вже найближчими днями. На вулицях міст має з'явитись життя. Там, де дозволяє безпека, там, де це можуть забезпечити просто люди. Аптеки, торгівля, будь-який бізнес – це неважливо, який може просто працювати сьогодні. Щоб країна жила, щоб вже починалось відновлення України.